Київські протестні настрої дісталися і до Прикарпаття. Частина працівників Бурштинської ТЕС на чолі з профспілкою перекрили трасу з вимогою підвищити зарплату. Останньою краплею, кажуть, стали нові платіжки за компослуги. Хотіли, щоб вони могли нормально заплатити свої комунальні послуги і щоб, скажімо так, молоді сім'ї могли починати життя, не переживаючи про те, за що вони будуть жити завтра. Втім, більшої винагороди за свою працю хочуть і працівники станції. Їхній аргумент – якщо зростає мінімалка, підняти зарплату треба всім. Люди вимагали підвищення зарплати. Спочатку у нас 130%, потім ми вирішили, щоб було поетапне підвищення зарплати. І ми запропонували їм з 1 листопада підняти зарплату на 30%. Вони не захотіли. Ми вирішили стукати, ми вирішили кричати, ми вирішили з гаслами. Стоїмо тою, щоб і влада звернула увагу на це. Такий метод боротьби за свої права підтримують не всі, особливо роздратовані водії, що проїжджали повз ТЕС. Для мене дискомфорт. Протестують, виходить, не проти ДТЕКу, а проти мене. Тому що ДТЕК від цього не постраждає. А від того, що я годину з дітьми постою на трасі і не проїжджаю, то виходить, що вони протестують проти мене. Водночас представники станції кажуть, готові до діалогу з працівниками. Тож, аби покращити їхній матеріальний стан, постійно здійснювали додаткові заходи. Окрім того, на Бурштинський ТЕС немає заборгованості по зарплаті. Введені такі доплати, як додатково, як інтенсивність, як маневреність, а також зробили багато точкових коригувань для того, щоб покращити матеріальний стан наших працівників, особливо тих, кого зарплата складає там 5500-5600. Тобто саме нижче оплачувані працівники на станції. А також з 15 жовтня на початок опалювального періоду ввели ще доплату за так звані опалювальні, тобто 500 гривень кожному працівнику. Акція тривала годину і завершилася достроково через конфлікт з водіями. Та організатори обіцяють на цьому не зупинятися. Окремі протестувальники погрожують зупинити роботу станції, якщо до їхніх вимог не дослухаються. В такому випадку без електроенергії залишиться 3 мільйони українців. Між тим, заробітна плата на ТЕС нині складає 9250 гривень і є найвищою в області.